Не встигли закінчитися Олімпійські ігри, як вже наші спортсмени здобувають медалі у Паралімпіаді. Тож давайте зараз пройдемося і запитаємо у перехожих, що вони знають про Паралімпіаду. Скажіть, ви знаєте Паралімпійські ігри? Дивитесь? Звісно. Кого з чернігівських паралімпійців ви знаєте? Ну от золото взяв наш хлопчик. Впервые. А які взагалі паралімпійські види спорту ви знаєте? Реп'ях. Які паралімпійські види спорту знаєте? Так вони практично всі. Лыжи, биатлон, горные лыжи, сноуборд. Там просто у них разные подвиды, потому что кто малозрячий, кто-то в конечности отсутствует. Но наши молодцы. Скажите, вы дивитесь паралимпийские игры? Нет. Пару раз смотрел. А какие виды спорта знаете? Ну, я смотрел только, как это, бег, не бег, ну, на колясках. А кого знаєте з паралімпійців? Я нікого не знаю. Стидно, ну нікого не. Які види спорту знаєте? Лижний, конькобіжний, що там ще, гімнастика. А кого з паралімпійців знаєте? Кого з паралімпійців? Я вам не скажу фамілії, тому що я приїжджа, взагалі-то, я не росіянка, не громадянка України. Але ви знаєте, дивлячись на цих мужніх людей, я їм просто по-чесному сказати, бажаю перемог. Які види спорту паралімпійські знаєте? Я? Де я не дивлюсь. Хлопці, скажіть, ви дивитесь паралімпійські ігри? Так, звичайно. А які види спорту знаєте? Ну, на лижах, на сидячих на лижах. Триатлон чи як? А, ні, не помню. Згадуйте, згадуйте. На тривище дивлюсь, не сильно, не повністю. А когось знаєте з паралімпійців? Ні, на вскидку не скажу. Так, дуже злегка. А які олімпійські види спорту знаєте? Багато. Скажіть. Ну, Ігоря Рєптіха сьогодні бачив по телебаченню. Так що, лижі, слалом, вірніше, гірські лижі, біатлон, ковзанярський спорт, санний спорт, бобслей. Хокей, що там ще, кёрлінг, ну. А за кого з наших вболіваєте? Ну, зараз я їх не знаю. Підтримуєте Україну на паралімпійських іграх? Ну, підтримую, звичайно, а кого ж я ще буду підтримувати? А які паралімпійські ігри, види спорту знаєте? Я не цікавлюся цим. Добре, дякую. Паралімпійські ігри дивитесь? Паралімпіади. Ну, да. Да. А які паралімпійські види спорту знаєте? Ну, горний, що тут, біатлон. А ще які? Ще які? Та всі, та не знаю. А які види спорту паралімпійські знаєте? Біатлон, смотрим там, от сьогодні должны, или вчера виграли, по-моєму, золото. Ну, так. А за кого з наших вболіваєте? Ну, я так фамілії не пам'ятаю, ну, просто смотрю періодично. Кого з чернігівців знаєте зараз на паралімпіаді? На жаль, не можу сказати, немає цієї інформації. А назвіть нам, що наші хлопці є там, з Чернігівщини. Назвіть нам побільше видів спорту паралімпійських. Це біатлон. Ще є саночний спорт, знаю. Так, майже, може, правильно назвала чи ні. Так, і ще там є. Ну, взагалі-то, ну, лижи, може, окремо біатлон є. Може, фрістайл ще є. Які паралімпійські види спорту ви знаєте? Паралімпійські? Я не знаю, честно говоря, чем это занимается. Сейчас открылась Паралимпиада, естественно. Но я за Паралимпиадой не смотрел, не слежу. Но я знаю, что наши украинские спортсмены не всегда занимали одну из первых строчек Паралимпиады. Поэтому желаю успеха всем нашим братьям-славянам. Добре, дякую. Да, спасибо вам большое за вопрос. Паралимпиаду дивитесь? Ні. А якісь види спорту нам розкажи? Ну, футбол, гімнастика. Ми сьогодні з Яриком йдемо на айкідо. Знаєте, я сьогодні залишила нашу теплу студію заради того, аби запитати в чернігівців щось про паралімпіаду. Я змерзла не на жарт. І ви щойно бачили все на свої очі. Чернігівці не дуже обізнані. Але щоб виправити це, у нашій ранковій студії ми вам розкажемо більше про паралімпіаду.